Ну, очевидно, що святкувати Різдво – це є особлива подія. Ну, чомусь тепер більше концентрується увагу на календарних питаннях, коли святкувати Різдво. Але святкувати Різдво – це означає тільки якусь різдвяну вечірку організувати. Бо тоді можна будь-коли це робити. Чи 25 грудня, чи 7 січня. Але я думаю, що не треба сьогодні концентрувати увагу на суто календарних питаннях Різдва. Хоча наш синод єпископів дуже уважно слідкує за тими потребами, можливо, повномасштабної календарної реформи і так далі. Різдвяний цикл в літургійному році є доволі розлогим. Тобто Різдво – це не є одна вечірка чи навіть один день. Ми маємо час приготування до Різдва Христового, і таким приготуванням є передріздвяний піст, який має свою динаміку. Він захоплює, тобто допомагає людині не просто знати про Різдво, але пережити той дух різдвяний при помощі різних елементів приготування. Наприклад, обов'язково кульмінацією цього передріздвяного очікування будуть певні неділі. Неділя святих отців, неділя праотців, неділя перед Різдвом. І це буде якраз начебто сконцентровувати увагу приготування. Але на початку Різдва, на початку передріздвяного посту, необхідно все ж таки зробити певний аналіз свого духовного стану. Бо таїнство Різдва – це й таїнство входження Божого Сина в історію людини. Це й таїнство воплочення, коли Бог стає людиною і оселяється між нами. Тому ми повинні кожен особисто переглянути, ага, а де є місце Бога в моїй особистій історії, в моєму особистому житті? Чи я створюю простір для Бога? Чи я живу відповідно до тих засад християнської віри, які сповідую? Чи я втілюю в своє життя Боже Слово? Що мені перешкоджає тут? Де мої найбільше є гріхи, вади, бо грішні звички? Бо найтяжче людині – це міняти себе. Ось. І такий огляд свого духовного стану є дуже важливий для того, щоб на початку його зробити і своїм духівником. А відтак можна опрацювати певну програму аскетичного переживання того часу очікування Різдва, створюючи місце для Бога в моєму щоденному житті. Щоб так в кінці не сталося, як і святою родиною, яка прийшла до Вифлеєму, але їм ніде не знайшлося місця у заїздах, в помешканнях людей. І тому Христос народився у стаєнці, яка була помешканням тварин, так, свійських. Бо між людьми для Бога місця не знайшлося. Отож, готуючись до Різдва, потрібно відбути отакий духовний шлях, духовної мандрівки для того, щоб Бог увійшов в мою особисту історію, моє особисте життя і втілився в мою особу, народився у моєму серці.